Тут був зал, тут було, ну мебель було все. Це вже так. Воно як оттуда бахнуло, оце все внучкин стіл остався, внуковий стіл тут стояв. Шкаф, оце ж частина, це, ну, раніше називалася ця стінка. Ми дбали, жінка, щоб цю стінку поставити, внукам передати. Ну, такий гардероб був, і він вилетів туди. Миколі Проценко 66 років. Все життя прожив в селі Котляреве Шевченківської громади. Тут залишається під обстрілами і нині. В його будинок влучив російський снаряд 26 березня. Тоді чоловік та його рідні не травмувались та залишились з напівзруйнованим будинком. Чоловік виїжджати з села не хоче, бо чекає сина з фронту. Були, значить, пропозиції. Виїжджай, бросай цей. А я вам кажу, в мене він в Маріуполі. Він професійний вояка, сержант морської піхоти, 36-та наша бригада. І там він тепер з тими хлопцями судьба тепер неізвісна яка. І я кажу, як я можу виїхати, бросити все? Він прийде і скаже, і нема нічого. Я повинен його тут ждати, я його дождусь. В селі відсутнє газопостачання. Полагодити газопровід не вдається. Вже четверту добу селяни чекають електрику. Людей залишилось близько 150. Через один зруйновані будинки. Пошкоджені дахи, вікна, двері. Люди самостійно лагодять руйнування. Просять допомоги у військових. Місцевого самоврядування тут немає. Всі виїхали. Валентина Ляміна переїхала до Миколаєва. Говорить, не витримала постійних обстрілів. До будинку навідується часто. Коли в будинок попало, мене вдома не було. Ми вже виїхали з мамою, були евакуйовані в Миколаїв. Там, слава Богу, є де проживати. Там більш-менш спокійно. А чоловік лишався тут. Ну і це було в один і той же день. Попало в будинок брата. І в нас дах. Місцевої влади зараз немає. Просто немає. Чому? Ну, голова ОТГ Шевченківської, ну, кажуть, що в полоні, а староста, це наша місцева влада, вона евакуювалася. Тим, хто залишився, привозять гуманітарку. В селі працює і магазин. Купують тут необхідне – свіжий хліб та воду. Власник Леонід Константинов – місцевий. Та в селі не залишається на ніч. Вже нема де. А обстрілів боїмось. Хата вже пострадала сильно, можливості ночувати тут немає, ночуємо в Миколаєві, приїжджаємо тут, працюємо. Ну, поки спрос є, працюємо. Люди звідси їдуть. Життя під обстрілами мало хто витримує, говорить Леонід Константинов. Град накрив, 10 чоловік уїхало. Артилерія накрила, і ще 10 уїхало, і так кожен раз. Ось сьогодні двох людей ранило, завтра, думаю, ще чоловік 15 уїде. За 2 години до приїзду нашої знімальної групи село обстрілювали. Є 2 поранені людини. Їх вивезли до Миколаєва. В цьому будинку ніхто не постраждав, бо давно порожній, розповідає про сусідську садибу Віктор Романов. От бачите, така, тільки в цьому році зробили такий ремонт, утеплили хату і що? Коли це сталося? Ну, 2 години тому все, 2 години, як днем. От, може, зараз 13:20, може би щось 12 оце було. В обід, в общем, оце таке. Така. Ну, ви ж бачите, от, бетонні осколки валяються. Де. Ну, я не знаю. Коли він виїхав, цей сусід? Ну, вони, оце як, ще сразу, як почало прилітати оце в село, вони сразу поїхали, тому що не стали ждати оце. Не стали ждати, як ми. Ольга Руда, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.